Нагороди з турніру на призи Юкова та медалі чемпіонату України. Хмельницькі боксери новий спортивний рік розпочали вдало. З престижного міжнародного турніру у Білорусі наші спортсмени привезли срібло та бронзу. В цьому турнірі приймали участь 135 боксерів. Досить такий престижний турнір. Хмельницькі боксери вже третій рік поспіль приймають участь в цьому турнірі. Закінчили з таким результатом для збірної України. Одне золото, два срібла і 5 чи 6, здається, бронзових нагород. З усіх медалей одне срібло та одна бронза – заслуга хмельничан. Турнір дуже сильний, дуже престижний. Приїхали перші номери збірної Росії, збірної Азербайджану і збірної Польщі. Вони приїхали першим составом. І тому це, скажімо так, я вважаю, що дуже добре виступили наші боксери. Бронзу на юніорському турнірі виборов Даниїл Скрупський. Не перше місце тому, каже, що замало тренувався та недостатньо старався. Втім, тепер це цінний урок на майбутнє. Привіз третє місце з міжнародного турніру в Білорусі, місто Гомель. Боксував не дуже, погано підготувався. Програв третій бій росіянину. Срібло з Білорусі привіз Денис Салабай. У фінальному поєдинку наш боксер поступився представнику Польщі. З поляком міг відбоксувати і краще, але не вийшло в мене. Чого забрали? Забракло моральної підготовки, я думаю. А фізичної було достатньо? Так. Не пасуть задніх і хмельницькі боксерки. На чемпіонаті України молодіжна жіноча збірна області виявилася найсильнішою. Виступом нашої молодіжної збірної ми дуже задоволені. Вони виконали всі поставлені задачі, відбоксували дуже добре. Анастасія Петришина – бронзова призерка чемпіонату. Розповідає, боксувати у Ковалі було важко та практично без шансів на перемогу. Втім, дівчина не втрачає віри. Каже, допоки не виграє чемпіонат України, не зупиниться. Третє місце, бронзова медаль. Боксірував 51 кілограм. В полуфіналі боксірував з нашою дівчиною. Готуюся до наступної України. Хочу приїхати з золотою медаллю. Тепер спортсмени готуються до наступних турнірів. Вже у березні Хмельницький прийматиме зональний чемпіонат з боксу серед юнаків 2003-2004 років народження. До нас завітають боксери з Рівного, Волині та Тернополя. Тетяна Кукуріка, Володимир Якимцов. Новини телеканал «Ексклюзив».